Привіт! Мене звати Янків Богдан, я є юристом, що спеціалізується на бізнес-праві. Я щоденно спілкуюся з підприємцями та допомагаю вирішити їм їхні правові проблеми. Саме це забезпечує мені актуальні та практичні навики для того, щоб обслуговувати моїх клієнтів. Я надаю послуги щодо створення компаній, обслуговування під час здійснення бізнесу, припинення компаній та інші супутні послуги, що можуть бути необхідні під час здійснення бізнесу. Дякую, що приєднався до моїх соціальних мереж. Ти отримуватимеш актуальні юридичні консультації щодо бізнес-права, а отже бізнес-можливостей для себе. Підпишись на мій YouTube-канал, постав лайк, дзвіночок та залиш коментар. Я обов'язково відповім.